Вітаємо глядачів на інтернет-каналі Чернівці ТВ. Сьогодні у нашій студії гість Олена Сотник, номер 11 виборчого списку політичної сили об'єднання «Самопоміч». Вітаємо вас, пані Олено. Доброго дня. Ви приїхали до Чернівців, ну, звісно ж, із передвиборчою роботою. Ви приїхали в такому невеличкому колективі людей, які входять до першого числа списку виборчого об'єднання «Самопоміч». Ви говорите про те, що ваші списки є, так би мовити, умовно кажучи, чистими. Вони пройшли ілюстрацію, і про це заявляє ваш лідер Андрій Садовий. Яким чином ви провели цю ілюстрацію? Чи можна цій ілюстрації довіряти? А хто її проводив тоді? Ну, по-перше, мені все ж хотілося б вірити, я в цьому впевнена, що вони дійсно чисті. Тому що всі люди, які є у списку, це люди перевірені певними діями, тобто не розмовами, не якимись просто заявами, а дійсно діями. За кожним з них стоїть щось, за що він може сказати, і чим ми можемо пишатися, як об'єднання взагалі. «Самопоміч», якщо там брати, наприклад, Аню Гопко, да? Вона є ініціатором реанімаційного пакету реформ, який реально провів через парламент 12 законопроєктів, ще 40 подав до парламенту. Це реальні дії, коли комітети Верховної Ради набагато менше може чого зробити. І багато-багато інших речей. Єгор Соболєв, закон про очищення влади, він на громадських засадах вже 6 місяців фактично зі своєю командою домігся, щоб він таки був прийнятий. Ми зараз не говоримо, як далі ця буде процедура проходити, але це перший крок на дуже довгому шляху, який він сам самостійно зробив, його ніхто про це не просив. Тому говорити про чистоту списків, я про це говорила відкрито і чітко, що вони є очищеними. А яким чином? Це було досить просто. Ну, по-перше, пан Судовий на сьогоднішній день каже, що мене не цікавлять, що там люди колись, можливо, хтось щось робив, мене цікавлять, що люди роблять сьогодні, чим вони на сьогодні є. Мається на увазі конкретні позитивні дії. Ми не говоримо про корупцію або ще щось, тому що у нас немає жодного народного депутата колишнього, немає держслужбовців, які були там замішані в якихось корупційних діяннях, немає людей там з партії регіонів або якихось інших партій, які зараз відразу викликають. Тобто це перший крок якби перевірки. Другий крок – це відкриття списків. Фактично з'їзд партії розпочався тим, що були зачитані списки, які подаються в якості кандидатів, і на розсуд вже громади було віддано цей список. Ніхто не закривав засідання з'їзду спеціально для того, щоб люди могли обговорити, пред'явити свої претензії до кожної особи. Фактично. І, можливо, покритикувати або сказати, що хтось недостойний. В результаті одна особа взяла самовідвід, тому що у журналіста, одного журналістів була претензія до нього. Потім він вибачився і сказав, що ця інформація не підтверджена, проте людина все одно взяла самовідвід, щоб не накладати на нас оцю тінь негативної репутації. І лише після цього обговорення ці списки були вже затверджені на з'їзді. На сьогоднішній день ви можете зайти на сайт і по кожній людині зі списку подивитися дуже детально, дуже ретельно її біографію і її декларацію, щоб кожен з нас зрозумів, з чим людина іде на сьогоднішній день в Верховну Раду, хто вона є, чим вона являється. Більше того, це не просто наше внутрішнє очищення. Вже на сьогоднішній день рух «Чесно» також перевірив наші списки і заявив про те, що вони є чистими і вільними від колишніх корупціонерів або людей, які були замішані в якихось таких справах, ну, в тому числі чистими від будь-яких інших претензій. Тому ми можемо говорити про те, що це не тільки внутрішня ілюстрація. Ми фактично і пройшли і зовнішню ілюстрацію, нас на сьогоднішній день перевірили. Як співавтори ілюстраційного закону, випробували його на собі спершу. Ну, насправді, так. Да. Тобто ми обрали критерії, і для нас було дуже важливо команда, з якої ти йдеш. Тому що у нас немає ілюзій, що ми йдемо в романтичний, суперефективний парламент. Ми розуміємо, що це буде дуже складна боротьба, і зараз країна знаходиться в стані війни, і нам буде необхідно мати команду не просто окремих списочників,
які будуть кнопконатисканням займатися, а команда, де буде кожний стояти один за всіх і всі за одного. Ну, як думаєте, чи готове суспільство сприймати таку щирість і відвертість політичної сили, яку демонструє зараз Самопоміч, говорячи про те, що от нас немає колишніх, у нас немає теперішніх корупціонерів, або над ким щось висить таке суспільне, таке негатив такий висить, так? Немає цих людей, ви кажете. Але чи є ті фахівці-спеціалісти в політиці і в законознанні, щоб якісно потім робити парламентську роботу? Ви маєте на увазі, чи є в нашому списку? Звичайно. Може виникнути такий сумнів людей? Звичайно, люди можуть сумніватися, вони мають право сумніватися взагалі за те, щоб було критичне мислення і люди критично ставилися до списків. Проте список сформований таким чином, і це, до речі, також прецедент для української політики, коли кожна людина в списку відповідає за свій конкретний напрям, який ми вважаємо зараз пріоритетним для країни і пріоритетним для реформ. У нас немає заяв про те, що ми знаємо все на світі. Наприклад, я зараз не хотіла б говорити про аграрну реформу, тому що я не є аграрієм. Мій досвід законотворення, він достатньо широкий. Я, по-перше, є членом і членом правління Асоціації правників. Я очолювала багато робочих груп і з адвокатури, і з судоустрою ми робили певні зауваження. До того, коли попередній ще був парламент, я працювала у комітеті з підприємництва і також закони щодо кредитних відносин. Багато що до цивільний кодекс я приймала участь у розробці законопроєктів. Я маю декілька своїх законопроєктів. Наприклад, як громадський діяч, я ще є громадським діячем, мені дуже болить і мене дуже цікавить проєкт і його проведення у парламенті про громадський контроль. Я вважаю, що це нове може бути слово для громади, для громадянського суспільства, можливості контролювати владу. І я маю цей законопроєкт, і я реально хочу після проходження ним експертизи, а це дуже важливо, у громадських середовищах, я хочу, щоб цей законопроект він реально став законом і дав можливість громадським об'єднанням, громадським діячам реально впливати і контролювати діяльність влади. Як ви відреагуєте на ті речі, які відбуваються? Ну, по-перше, виборча кампанія ще триває. Ще буде, ще маємо кілька днів законних, так? Як ви реагуєте, ваша політична сила, на, мовно кажучи, заказуху, яка йде по телебаченню, зокрема на одних центральних каналах, не будемо називати на яких, але ну, навіть вже звичайні глядачі розуміють, що йде ну, утискання або навіть, можливо, це дискредитація. Необ'єктивна інформація про вашу політичну силу. Це ми так називаємо, необ'єктивна, але бачимо, чому зараз в цей період вони виходить. Як ви реагуєте? Ви знаєте про ці факти? Звичайно, ми знаємо про ці факти, і ми реагуємо на це з великою радістю, тому що ми розуміємо, що якби про нас не було дискредитаційних матеріалів, це означає, що ми не проходимо, або статистичні дані наших конкурентів показують, що ми не долаємо бар'єр. Якщо про нас почалась дискредитація, це значить, що ми стали реальними конкурентами зараз на виборах, і це означає, що ми стали, вони нас реально боять. І реально, значить, ми заходимо в парламент. Це для нас безапеляційне підтвердження. Це по-перше. По-друге, для нас це можливість. Тому що ну, так вже вийшло, що у нас в списку, включаючи навіть того ж пана Садового, всі досить толерантні і мало хто хвалиться своїми досягненнями. І мало хто розказує про те, хто він є насправді, і що він за цей період, за свою діяльність зробив. Отакі дискредитаційні дії, вони дають можливість людям розказувати про себе, якби на противовіз цьому, що кажеться, розказувати про свої реальні дії. І фактично тим самим ми ще більше підтверджуємо свій рейтинг, ще більше підтверджуємо довіру людей до нас. Я думаю, що люди вже інші, вони змінилися, вони можуть критично мислити, вони можуть думати, кому це потрібно, хто за цим стоїть і які тому причини. Тому для нас це лише позитивний знак. Знаєте, тут на місцевому рівні десь були подивовані, але десь хтось такі емоції висловлював, такі позитивні, і дивувався, як так сталося, що лідер партії ставив себе 50-м до списку.
Чому було таке рішення? Чи є це рішення? Це технологія спрацювала, чи це рішення самого Андрія Садового? Ось, і ну, насправді людина не хоче парламент. Дивіться, ну я думаю, що вже якщо списки затверджені, я можу про це говорити, як воно є. Ви ж розумієте, що технологи навпаки, і в всіх інших партіях це видно, рекомендували, враховуючи, що це найбільш авторитетна і пізнавана людина зі списку, він мав би йти першим, тому що коли ти заходиш на виборчу дільницю і береш бюлетень, що ти там бачиш? Ти там бачиш назву партії і першу п'ятірку. Тобто, коли люди прийдуть і побачать об'єднання «Самопоміч», вони у першій п'ятірці не побачать пана Садового. І це означатиме, що вони можуть просто не зідентифікувати «Самопоміч» і Садового. Для нас це був великий ризик. І нам навпаки казали політтехнологи, що ви маєте йти першим, потім відмовитись, але йдіть першим. Він сказав, ні, я так не можу, це не чесно. Ми декларуємо відкритість і чесність. І я таким чином, це перший наш похід в парламент, я таким чином чиню з людьми. Я одразу кажу, що на даному етапі у мене ще 8 місяців повноважень у Львові. Я не можу, люди мені довірили, мільйон людей йому якби довірився, він за них несе відповідальність. Я не можу цих людей зараз підвести. Я маю виконати свої до кінця повноваження міського голови, потім я вже буду думати про якусь іншу політику. Тому він йде 50-м. І це не питання, чи хоче він до Верховної Ради, чи не хоче. Це питання, чи може, чи має він моральне право зараз йти до Верховної Ради. Має чи ні? Я вважаю, що як голова не має права, тому що йому люди довірились. Який віковий такий сенс представників вашого виборчого списку? Ой, до речі, віковий сенс. У нас чомусь всі думають, що це ну, вся молодь і лише молоді люди. Нам навіть... Я треба запити. Я розумію. Не занадто молоді люди. Ви знаєте, ми зараз їздимо по містах, там зустрічаємося, особливо з людьми там на ринках, які більш старші. І навіть там мені, Вікторії Войціцькій, дуже часто задають питання, бо ми досить молодо виглядаємо. Чи, дівчата, ви взагалі життя бачили? Ви взагалі розумієте, куди ви йдете? Чи є у вас там досвід? Ну, наприклад, у мене там 12 років юридичного досвіду. Я вважаю, що цього достатньо. Я вже чітко знаю, де що і не так, і де що треба виправляти. І у багатьох моїх колег точно таке ж. Але якщо ви, знову ж таки, дуже уважно подивитесь на список, у нас наймолодшій людині десь ще немає 30, а найстарший десь 66 років, здається. Це наш кандидат з міста Харкова. Не плутати молодих людей з молодими прогресивними ідеями. Ідеями прогресивними, які мала би молодь штовхати вперед, це європейськість. Так? Ми так розуміємо, що звичайно. Це не задекларовано. Все ж таки, щодо програмних засад, то що будете робити перше? О, я там... чому запитую, бо відомо, що ми знаємо про пакет реформ. Да. Пакет так, реформ. Є таке. Хто його підтримує, чи підтримують ті, хто пройдуть. Ну, тобто це не знову, вже було багато таких ініціатив іншими політиками. Угу. Що воно, чим закінчилось? Нічим? Ну, я не знаю там щодо ініціатив інших політиків. Мені здається, що якби ініціативи були, у них був би шанс їх довести до кінця. Можливо, були обіцянки, це правда. Але давайте подивимось правді у вічі. Ініціатива, вона принаймні закінчиться поданням законопроекту. Але давайте не критикувати тих, хто був раніше, а просто поговоримо про нас. Якщо говорити про нас, ну, по-перше, от сьогодні Ганна Гопко на даний момент в Києві підписує з реанімаційним пакетом реформ декларацію під те, що ми беремо той пакет реформ, який ними вже напрацьований, в тому числі нею напрацьований як одним з засновників, беремо за основу. І ми будемо його просувати у парламенті. Це дорожня карта реформ. Якщо подивитися на сайті реанімаційного пакету реформ, то можна там все побачити. Там і податкова система, там і аграрна система, там судова система, антикорупційне законодавство, медицина, освіта. І багато-багато-багато напрямів. У нас зараз в Україні немає такого напрямку, в якому б ми могли сказати, ну добре, тут можна ну, 3-4 роки почекати, нічого не станеться. У нас реально руїна. І тому я ще раз наголошую на цьому, і це дуже важливо, що в списку кожна людина відповідає за свій напрямок. А це значить, що люди заходять і паралельно, не пріоритетно,
наприклад, робимо зараз от тільки це і тільки цим займаємося. А паралельно ми вносимо законопроекти в парламент, тому що дуже по багатьом кількостям напрямів треба працювати паралельно. Ну, наприклад, судова система. Зміни до судової системи без зміни до правоохоронної системи вони не будуть працювати. Зміни, наприклад, до податкового кодексу без змін в дерегуляцію вони не будуть працювати. Взагалі все це не буде працювати, якщо не змінити адміністративне управління і державні принципи державного управління. І знову ж це не буде працювати, якщо не перетворити зараз адміністративні послуги на реальний державний сервіс. Тобто багато питань, які неможливо вирішувати окремо або пріоритетно. Вони мають йти одночасно. У нас взагалі дуже мало часу на зміни. У нас немає часу зараз писати програми і таке інше. Є стратегія швидких змін, необхідних змін, які вже давно наболілі. І тому відносно того, яким чином ми будемо їх проводити, коаліція все одно якимось чином буде утворюватись. Вона буде створюватись. Так от, ми готові на єдині принципи для коаліції. Це принципи на підставі конкретних законопроєктів і конкретних змін до системи. Тому, я думаю, всі політичні сили, які зараз заявляють свої програми, ми, якщо подивимось там Порошенко, Яценюк, тобто інші. Що пакет реформ може бути переглянутий, перероблений, доуточнений? Нами? Вами, коаліції? Я вважаю, що переглянутий він не може бути по одній простій причині. Зараз всі сили... Удосконалені, можливо. Ми можемо обговорювати удосконалення. Але є нагальні проблеми, які вже сьогодні вони зрозумілі. І всі в своїх програмах про ці проблеми вже зараз заявляють. І вони єдині. Подивіться, у всіх дерегуляція, у всіх децентралізація, у всіх очищення судів і реформування судової системи. Всіх будуть стати авторами цього, тому що це працює на політичній популярності. Дивіться, насправді для нас не питання політичної популярності. Для нас питання переходу з революції гідності до революції ефективності. Мають бути першочергово це ефективність. Якщо будуть ефективні правові реформи і законодавчі реформи, які будуть відповідати нашим баченням, будь ласка, хай будуть ініціатори, хто завгодно. Але головне, щоб вони відповідали нашому баченню і баченню головне країни. Щоб від цього умови покращувалися. Ви дуже багато законів за останні часи бачили, щоб народ сказав дякуємо за цей закон, і він реально щось змінив в системі. Я не дуже багато цих законів бачила. На жаль, є дуже гарні закони, але вони реально не працюють. Тому що механізми їх на місцях ніхто не пропрацьовував. Ми взагалі хочемо прийти в парламент і показати, що таке парламентаризм. Я трошки на тому знаюся, можливо, більше в теорії, тому що я дуже багато вивчала, як це відбувається в Сполучених Штатах, як це відбувається в Європі. Нам до цього дуже далеко, але ми маємо вже закладати зараз ці стандарти. Ну, по-перше, саме елементарне, чому ми не питаємо на місцях, де утворилася проблема, яким чином вони бачать її вирішення? А потім, уже виходячи з цього бачення і з цього запиту, ми не створюємо ту або іншу систему вирішення цієї проблеми. Ні, ми там зверху собі вирішили, що оце є проблема, і вона має вирішуватися саме так, не дивлячись на реальні умови її вирішення. І в результаті створюємо закони, які нікому не потрібні, які не працюють, в які потім вносимо під 400 поправок, і виходить, що вони починають протирічити одне інше, і законодавство у нас неефективне. Відносно партії «Воля» все досить просто. У нас єдине бачення змін. Ми підтримуємо те, що першочергове має бути очищення влади. Це однозначно, це перший крок, тому що створювати нову систему на старому підґрунті, ну це нереально. Просто вона її поглине, і знову це буде неефективно, і це нове коло неефективності. Тому це перше, єдине бачення, єдині цілі. І, в принципі, за ідеологію ми відповідаємо один одному. І я думаю, що всіх людей поєднують єдині цілі. Тому... У нас людей більше цікавить, це Буковина, так? Більше аграрний, наполовину аграрна край такий, так? І людей взагалі більше цікавить, чи не забуде депутат, от ви, наприклад, пройдете до парламенту, чи не забудете ви про тих же людей, от зараз всі активно їздять. А всіх цікавить, чи після виборів хтось приїде до них? Дивіться, щодо того,
про обіцянки виборцям. Я знаю, що ми всі звикли, я сама точно так же була колись з іншого боку і слухала обіцянки. Я розумію, що, як правило, люди приїжджають і на 5 років забувають, приїжджають знову через 5 років. Ми для себе самі визначили критерій цієї ефективності і відповідальності. Через 6 місяців точно так же ми проїдемось по тим містам, де ми були, і виступимо перед людьми з відповідними звітами. Що ми зробили за цей період? Що не зробили? Чому не зробили? І яка допомога нам необхідна від людей на сьогоднішній день? Який запит? Будете звітувати? Так. А що, от за півроку що можна зробити багато? Як ви думаєте, за 6 місяців? 6 місяців – це в нас скільки? 180 днів. Це сьогодні в Україні немає взагалі часу. Півроку для України – це дуже багато. Я думаю, що виходячи з того, що ми заявляємо про те, що в нас є готові законопроекти, з якими ми вже сьогодні будемо заходити, і вже сьогодні будемо їх подавати до парламенту, нам буде про що говорити? Чи вдалося нам їх провести? Наскільки була реакція парламенту на ці законопроекти? Чи проголосовані вони? Якщо вони не проголосовані, то чому? Яким чином на нашу силу реагують у парламенті? Що взагалі відбувається у парламенті? Я взагалі розглядаю нашу силу як свого роду громадський контроль, але всередині парламенту. Тобто, фактично, раніше ми не мали повноважень. На сьогоднішній день, якщо ми будемо мати повноваження, ми зможемо набагато більше робити, набагато більше здійснювати змін. Але в той же час ми маємо бути відповідальні за ті повноваження, які ми отримаємо. Який ще інший варіант? Громада має нас контролювати, і ми до цього готові, ми її закликаємо до цього. То ми кажемо, так, ми будемо звітувати. Ті, хто навіть у тих приблизних соціологічних дослідженнях на сьогоднішній день, mm-hmm. є лідерами перше, друге, там, можливо, третє місце. І прогнозуємо, що так, потрапляють до парламенту, вони є вашими партнерами, чи є партнером майбутньому у парламенті нинішня влада? Дивіться, щодо партнерства. Сьогодні в Україні реально війна. І ми всі маємо гуртуватися навколо того, щоб зберегти державність України і зберегти Україну як таку. Це по-перше. І це має бути пріоритетним для всіх. Але щодо гуртування, щодо партнерства, ми будемо вести партнерство з цими силами, які будуть фактично готові до змін і готові реалізовувати ті реформи, для яких ми йдемо в парламент. Більше ніякі інші домовленості або партнерські передумови для нас є неприйнятними. Дякую вам, пані Олено. Дякую. Бережіть себе. Дякую. Я сподіваюся. Виборчі кампанії. Виборчі кампанії життя не завершується. Я знаю, але це насправді це дуже важливо зараз, тому що ми не просто так їздимо, ми спілкуємося з великою кількістю людей, і ми чуємо набагато більш важливі речі, ніж ми почули, можливо, сидячи і дивлячись на телевізори. Тому що справжні зміни, вони мають відбуватися знизу, а не зверху. І хто, як не люди, можуть нам сказати, що вони чекають і що їм потрібно. Насправді, ми зараз, я дуже закликаю всіх виборців давати конкретний запит. Тому що, що я помітила, от уже на сьогоднішній день по містах різних поїздячи, по маленьким селищам, у людей не сформовано запит. Ми багато маємо претензій до колишньої влади. Ми багато маємо якихось сумнівів щодо ефективності майбутньої влади, але ми не формуємо конкретні запити. Ми хочемо змін, але яких змін? Тому ми маємо готові бути давати наказ депутатам і говорити, що вони мають робити в Верховній Раді. Для цього ми зараз їздимо по містам. Ми хочемо отримати цей наказ і розуміти, що ми йдемо не тільки реалізовувати ті реформи, які в нас зараз є, а й ми хочемо реалізовувати те, що реально потрібно зараз людям для реальних змін. Дякуємо. Дякую. Олег Сотник, 11-й номер об'єднання «Самопоміч». Дякую.